У Києві на Михайлівській площі відбулася заупокоєна літя за загиблими героями-кіборгами, захисниками Донецького аеропорту, оборона якого тривала 242 дні. Вшанувати пам'ять полеглих воїнів приїхали родичі загиблих, військовослужбовці та військові капелани. Для України це дуже важливо. Сьогодні формується нова історія нашої країни. І це нові герої сьогодення, які віддали найцінніше – це своє життя. Ми на цьому повинні виховуватись, ми повинні про це пам'ятати, ми повинні дякувати рідним і близьким за те, що все ж таки вони виховали таких патріотів, які захищали і показують сьогодні приклад, як молодь повинна любити свою батьківщину. Під час заходу всі присутні вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання. Військові капелани провели обряд богослужіння. Бо хто міг поставити свічку у Михайлівському Золотоверхому соборі на пам'ять про воїнів, що віддали життя, захищаючи українську землю? Серед присутніх була мати героя Непопа Костянтина Івановича, сержанта Збройних сил України, що загинув 2 лютого 2015 року. Він побував у Косово, брав участь у Майдані, а потім одразу вирушив у район проведення АТО. Дістав поранення в аеропорту, як сам мені казав, був покоцаний. А потім все трапилось пізніше. Пішов із девізом «Ніхто, крім нас», девізом десантників. Ось так і пішов з цими словами. Імена героїв, що захищали Україну, назавжди закарбовані не тільки на стіні пам'яті, а й у серцях українського народу. Данило Панасюк, Єгор Трошкін, Єгор Далієвський, військове телебачення.